В «Укроборонпромі» прагнуть об'єднати потужності заводів як військового спрямування, так і виключно промислові установи. Йдеться про формування замовлень для об'єктів навіть приватної власності. Я вчора був на одному із частних підприємств Харківщини, який в кратчайші сроки освоїв зділля, які раніше ми отримали з Російської Федерації. Освоїв його на замечательному качестві. У 2015 році в цехах «Турбоатома» вже працювали на військову сферу, обробляли башти для танків. У поточному році завод виконуватиме більше замовлень. У нас сегодня уже в проработке более 20 позиций, которые мы со специалистами завода имени Малышева отрабатываем, с технологами, с конструкторами. Аби підключити харківських промисловців до роботи на оборонку та завантажити держзамовленнями, голова облдержадміністрації, директор «Укроборонпрому» підписали меморандум про розширення співпраці. Этот меморандум регламентирует о том, что предприятия «Укроборонпрома» передают номенклатуру изделий, как я вам сказал, те тысячи наименований, которые нам необходимы. Этот документ попадает в департамент промышленности облдержадминистрации. Департамент промышленности облдержадминистрации коммуникатор между предприятиями любой формы собственности. И предприятие любой формы собственности Харьковщины может являться поставщиком «Укроборонпрома». Початок співпраці у рамках меморандуму запланований вже на 2016-й. Коло підприємств, що війдуть у програму, сформує робоча група. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.